семестру понад. На засідання комісії були винесені питання щодо клопотання дирекції Богуславського ЦПТУ про надання висновку щодо позбавлення батьківських прав жительки села Карапиші. Розгляд заяви громадянина щодо встановлення днів зустрічей з дочкою. Про надання дозволу жителю села Грушів на дарування 1/2 частини житлового будинку на користь малолітнього сина. Розгляд заяви жителя села Салів про надання дозволу на укладення договору куплі-продажу 1/3 частини квартири від імені малолітньої дочки. Розгляд заяви громадянки про надання висновку щодо позбавлення батьківських прав свого колишнього чоловіка відносно неповнолітньої дочки. Про позбавлення батьківських прав. Комісія розглянула всі питання, вислухала громадян, заяви яких були подані. На засіданні були прийняті відповідні рішення, які, як зазначила голова райдержадміністрації, голова комісії Валентина Сергіївна Усик, в першу чергу врахували інтереси дітей. Абсолютно 20 грудня ми проводили засідання, як завершуючи рік, і от пройшло якогось місяць, може від того, як відбулося, може і не пройшло. Сьогодні було слідуюче засідання комісії, до якої є я голова. Цієї комісії винеслося аж 8 питань. Що питання надзвичайно актуальне, питання болюче, бо знову ж таки з тих 8 питань, по 4 питаннях це позбавлення батьківських прав, що є надзвичайно сьогодні болючим. Ну, поряд з тим, що позбавляли батьківських прав самих батьків, тобто татусів, і були такі питання, два з них – це колишні чоловіки, які на протягом багатьох років не виплачували аліменти, і взагалі забулися, що вони татусі, там діти вже по 15, по 16 років, тобто дорослі, і, звичайно, питання позбавлення батьківських прав саме мам, двох мам, де діти є, які народились тільки в цьому році, до року, в останній випадок взагалі, дитині всього 2 місяці. І мами, які, певно, назвати слово «мама» – це досить велика честь для них, і, звичайно, дуже соромно мені теж, як жінці, казати, що це їх не можна назвати мамою, тому що ці мами понаходили собі співмешканців, хто знайшов, хто не знайшов, весь час у пошуках. Тільки цього питання, хто знайшов, які дозволяють цим своїм співжителям знущатися з дітей, бити дітей, забуває, що в них є діти, а подальшому народжують цих дітей, не доглядаючи нічого. І от сьогодні абсолютно такі дві мами були позбавлені цих батьківських прав. Це, звичайно, боляче. Це питання, це їх позбавлення піднімається саме по них, не вперше. Ми весь час ці сім'ї ставали на обліку, вживали всяких заходів, давали відповідні їм періоди на виправлення, нагадували їм про це, змушували їх виконувати свої батьківські права. Але, на жаль, є такі люди, які, як то кажуть, не підлягають ні логіки, ні совісті, ні закону. І через те от такі дві мами сьогодні були позбавлені цих прав. І ми змушені будемо дітей, там, де діти зовсім маленькі, віддати в будинок малюток. І де діти старшого року, то ми, звичайно, забираємо до себе реабілітаційний центр у село Ємчиха для дітей, сиріт та позбавлених батьківського піклування. Ну, і сподіваємося, що друга родина, там є бабушка, яка буде опікуном, тому що сьогодні основне завдання, яке ставиться сьогодні президентом, державою, це, звичайно, дитину залишати в родині. Тому що не один будинок, який би він не був хороший, реабілітаційний, він не замінить дитині родину. Але, на жаль, от бачите, такі є випадки, що ніяк не хочуть мами розуміти, народжують дітей тільки для того, щоб збагатитися, тому що хороші виплати. Президент сьогодні робить все, дійсно, збільшуються виплати на дитину тільки для того, щоб мами народжували, мами виховували порядних, добрих дітей, і мами пам'ятали про свій обов'язок. Але от є такі аномалії в нашому суспільстві, і я думаю, що теж мене якийсь, відповідно, невеликий час, тому що якби не було, все-таки їх стає менше. І що все-таки наші мами, наше суспільство буде виховувати людей, таких, які будуть зобов'язані і народжуватись, і розуміти, що вони несуть відповідальність за свою дитину. Я думаю, що буде переглянути відповідну законодавчу базу, яка б все-таки притягувала до відповідальності. Тому що за те, що мами не відповідають, скажімо так, за це ні кримінально, ніяк, вони дозволяють собі це робити. І я думаю, що в подальшому це буде питання ще більш напрацьовуватися, щоб дійсно не було дітей при живих батьках, не було дітей сирот.